Галина Манів. Подарунок святого Миколая. Десь на краю неба сидів сумний-присумний ангел-охоронець і знічев'я розглядав хмаринки, що пропливали внизу. Повз нього проходив святий Миколай. «Добрий день, дідусю!» – чемно привітався ангел. «Вітаю тебе з днем народження на небесах!» «Дякую, любий!» – усміхнувся святий Миколай. «А чому ти тут? Чому не несеш своєму хлопчикові подарунки від мене?» «Мій хлопчик вже давно домігся подарунка від своєї мами, адже він не вірить у дива, не вірить в тебе. Страшно сказати, він навіть не вірить в Бога!» І нещасний ангел гірко заплакав. «Ох, він загине! Він точно загине!» Скрикнув ангел крізь ридання. «Адже в нього кам'яне серце. Позавчора він зламав деревце, вчора мучив кошеня, а сьогодні не допоміг своєму єдиному другові. Що робити?» «Як це що робити?» – насупив брови святий Миколай. «Звичайно, рятувати дитину. Ану, мерщій, веди мене до нього!» Святий Миколай взяв зажуреного ангела за руку, і вони полетіли до землі, де виднілося велике місто. «Любий хлопчику, чи не переведеш мене через дорогу?» – попрохав хтось Дмитрика. Хлопчик озирнувся і побачив старенького дідуся з білою, як сніг, бородою. Дідусь лагідно всміхався і показував рукою на той бік широкої автостради, що найбезперервним потоком мчали машини. «А що мені за це буде?» – одразу зметикував Дмитрик. «Я подарую тобі добре серце», – відповів дідусь. «Оце так скарб», – засміявся хлопчик. «Дякую, красненько, але певно йдіть через дорогу самі. Мене такі подарунки не цікавлять». «А що тебе цікавить?» «От якби мені диск з новою комп'ютерною грою, такою, якої ще ні в кого немає». «Добре, буде тобі диск», – погодився дідусь. І Дмитрик повів старого до підземного переходу. «От кумедний старий!» – сміявся Дмитрик, вставляючи диск у дисковод. «Міг би сам перейти, а він розгубився. Класно я його обдурив. Тепер маю на шару нову гру. Цікаво, що там?» Хлопчик натиснув на кнопку «Увійти» і опинився посеред пустелі. Скільки бачило око, простягалися жовті бархани – лише ген-ген на обрії виднілася гора, а на ній високий замок. Дмитрик стояв і розгублено кліпав очима. Раптом перед ним з'явився той самий дідусь. «Як я тут опинився? Хто ви?» – закричав Дмитрик. «Негайно поверніть мене додому! Не маєте права!» «Спокійно, Дмитрику», – сказав дідусь. «Не гарячкуй. Я святий Миколай. І я виконав твоє бажання. В тебе є нова гра, такої більше ні в кого немає. Але я не можу повернути тебе додому, поки ти в неї не зіграєш, адже ти вже запустив програму. Гра почалася». «От дурень!» – подумки вилаяв себе хлопчик. «Чому я ніколи не читаю інструкції?» «Нічого страшного», – вів тим часом далі святий Миколай. «Якщо ти правильно виконаєш завдання – то скоро знову опинишся у своїй кімнаті. Правила такі. Мусиш дістатися он до того замку, що на горі. Маєш 5 життів і чарівні речі на те, щоб подолати 3 рівні». З цими словами дідусь витяг з піску табло, на якому світився напис «У вас залишилося 5 життів». Баклагу з написом «Вода», пакунок з написом «Хліб», та моток товстої мотузки без жодних написів. Табло святий Миколай встромив держаком в пісок, а речі простягнув Дмитрикові. «Але стережися, коли вичерпаються всі 5 життів, ти по-справжньому помреш». «Тю, та це ж зовсім дитяча забавка!» – скривився хлопчик. «Для дошкільнят! Я легко з нею впораюсь, навіть на одному житті!» «Що ж, вирушай! Щасливої дороги!» І Дмитрик попрямував в напрямку до гори, навіть не попрощавшись зі святим Миколаєм.
Йти по піску було важко, ще й сонце палило немилосердно. Скоро Дмитрик вибився із сил, до того ж йому страшенно хотілося пити. Він витяг баклагу та раптом почув, як хтось тоненьким голосочком стогне. «Пити! Дай мені пити! Я гину!» Хлопчик озирнувся і побачив неподалік тоненьке деревце, листочки на якому геть поскручувалися від спеки. Саме воно так жалібно скиглило і просило води. «От іще, буду я усілякі цурпалки напувати, коли самому пити хочеться!» Обурився Дмитрик і приклався до баклаги. Раптом на хвильку стало темно, а коли знову розвиднулося, хлопчик побачив, що знову опинився біля табло, на якому світилося «У вас залишилося 4 життя». «Що поробиш?» Довелося Дмитрикові починати спочатку. Добре хоч, що у баклазі знову з'явилася вода. Як і першого разу, Дмитрик добрів до деревця геть знесилений і спраглий. Але цього разу він був розумніший. Половину води хлопчик вилив під деревце, а половину вирішив випити сам. Проте варто лише було йому наблизити баклагу до рота, як знову заблимало світло. Дмитрик швиденько вилив рештки води під деревце. «Як я відразу не здогадався!» – подумав хлопчик. «Не треба проходити всю пустелю, потрібно тільки правильно виконати завдання. Я напоїв деревце і зараз перестрибну на другий рівень». Він заплющив очі та став чекати. Проте нічого не відбувалося. «От кляте дерево!» – зрозумів Дмитрик. «Воно було пасткою! Я віддав йому всю воду і тепер не зможу дійти до краю пустелі!» Розлючений хлопчик зломив ненависне деревце і опинився біля табло. «У вас залишилося 3 життя!» – блимало воно, ніби знущаючись із Дмитрика. «Ось сяду тут і буду сидіти, поки не помру. Тоді всі вони пошкодують, але буде пізно!» Мстиво подумав Дмитрик і гепнувся на пісок. Сидіти було нудно, та й лежати було нудно, а ще страшенно хотілося пити. А баклага, хоча й була знову повна води, не хотіла відкручуватися. На довершення до всіх неприємностей табло знову блимнуло і змінило напис на «У вас залишилося 2 життя». «Е, ні», – вирішив Дмитрик, – «не буду я сидіти тут і чекати на смерть». «Краще піду до того пенька недоробленого. Раптом пощастить знайти рішення». І він знову вирушив у путь. Дмитрик стояв біля деревця і з ненавистю дивився на нього. Начебто нічого й не траплялося, клята рослина стирчала над піском ціла й неушкоджена, та жалібним голосочком благала води. «Напоїв би я тебе!» – злився Дмитрик. Він не знав, що йому робити, тому просто сів на пісок і дивився на свого гілястого ворога, ніби сподівався, що той підкаже правильне рішення. А деревце скиглило та скиглило. Скручені листочки тремтіли на ньому, мов пожовклі пальчики хворої дитини, а гілочки, наче рученята, простягалися до Дмитрика. «Водички, водички!» – благало воно. Серце хлопчика стало стискатися від жалю, і він не витримав. Розплакався та вилив воду під дерево. «Напий, прокляте!» закричав Дмитрик і гепнувся на пісок, розмазуючи кулачками сльози. Аж раптом сталося диво. Деревце ожило, його листочки розгорнулися, а між ними задухмяніли чудові рожеві квіти. Рослина лагідно торкнулася гілочкою Дмитрикової голови, ніби дякувала. «Яке ж ти гарненьке!» – захоплено вигукнув хлопчик і опинився на гірській стежині. Він озирнувся і побачив, що стоїть неподалік від містка, перекинутого над прірвою. З того боку прірви височив замок. До нього було зовсім недалечко, а на цьому боці ріс крислатий дуб, на якому висіло табло зі знайомим Дмитрикові написом. «Ха! В мене цілих 2 життя залишилося, а до замку кілька кроків!» – зрадів хлопчик. Він попрямував до містка. Аж раптом за каменя вистрибнув лев і страшно загарчав. Дмитрик дуже злякався. Він позиткував до дуба, притиснувся до стовбура і заплющив очі, чекаючи, що лев ось-ось накинеться на нього. Проте замість гострих лев'ячих зубів на своєму горлі, Дмитрик відчув, як щось м'якеньке треться об його ногу та ще й нявкає. Хлопчик розплющив одне око, потім друге, і побачив, що лев як стояв біля містка, так і стоїть,
а об Дмитрикову ногу треться гарненьке руде кошеня. Дивним чином Дмитрик одразу заспокоївся. Він відкинув набридливе кошеня, сів і став думати, як обминути хижака. Від напружених думок Дмитрикові захотілося їсти. «О, так у мене ж є пакунок із хлібом!» – загадав хлопчик. «Лев, певно, теж голодний. Треба кинути йому хліб і, поки він буде їсти, проскочити на міст». Зраділий Дмитрик розгорнув пакунок із хлібом. Аж тут кошеня, мов би, здуріло. Воно стало голосно нявкати і дряпатися на руки. «Дай мені хлібчика, я таке голодне!» – ніби промовляло воно. «Іди геть, багато вас тут таких ходить!» Відштовхнув Дмитрик кошеня і кинув хліб левові. Лев не звернув на хліб жодної уваги. Натомість сонце блимнуло і згасло. А коли знову стало світло, Дмитрик побачив на табло, що в нього залишилося лише одне життя. Окрім цього, нічого не змінилося. Хліб був у пакунку, лев біля містка, а кошеня знову терлося об Дмитрикову ногу і несамовито нявчало. Дмитрик сидів, стиснувши голову руками. Він напружено шукав вихід, але вихід не хотів знаходитись. А тут ще набридливе кошеня безперервно нявкало, збиваючи хлопчика з думки. «Ось що!» – нарешті вирішив Дмитрик. «Нагодую це нестерпне створіння, а потім кину його левові. Хижаки не їдять хліба, зате вони із задоволенням ласують м'ясом. Буде знати, як набридати». Хлопчик кинув хліб котику і незворушно дивився, як мале розправляється з гостинцем. «Скоро тобою теж поласують!» – холодно подумав він, взяв тваринку на руки та наблизив до свого обличчя, щоб краще роздивитися. Котик вдячно замуркотів і раптом лизнув шорстким язичком Дмитрика просто в ніс. Серце хлопчика знову стиснулося, сльози бризнули з очей. «Бідняточко!» – промовив він, ридаючи. «Як я міг таке вигадати, щоб кинути його хижакові? Біжи, маленький, живи!» І Дмитрик опустив кошеня на землю. Проте, замість того, щоб тікати, котик стрімголов побіг до лева. «Куди ти, дурненька, тікай! Він розірве тебе!» – закричав хлопчик і, не пам'ятаючи себе, побіг за котиком. За кілька кроків від хижака він опам'ятався і зупинився. І тут зблизька Дмитрик побачив, що задню лапу затисло левові між дошками містка. Ось чому хижак стояв на одному місці. Тим часом кошеня терлося вже об левову морду, а той, замість проковтнути нерозумного малюка, обережно лизав його своїм величезним язиком. Скориставшись цим, Дмитрик прокрався до містка і вже хотів бігти на той бік. Аж раптом йому в голову прийшла думка. «А що буде з нещасним левом?» «Адже нікому буде звільнити його, і він загине від голоду». І лаючи себе за безглузду жалісливість, хлопчик однак заходився розсувати дошки, між якими застрягла лев'яча лапа. Замить хижак був вільний, а Дмитрик приготувався до смерті від ікол царя звірів. Він заплющив очі, а коли розплющив їх, побачив, що стоїть по той бік прірви. Отже, це був третій рівень – і хоч у Дмитрика залишилося лише одне життя, за наступним поворотом на нього чекала перемога. Хлопчик бадьоро крокував стежкою, яка вилася над прірвою, і наспівував веселу пісеньку. Аж раптом звідкилясь знизу до нього долинув крик про допомогу. Дмитрик обережно нахилився над краєм і побачив, що внизу, на вузесенькому карнизі, чіпляючись пальцями за розколини, стоїть і волає про порятунок його єдиний друг Сашко, з яким вони нещодавно посварилися назавжди. «Як ти там опинився?» – гукнув до нього Дмитрик. «Не знаю», – заплакав Сашко. «Каміння в мене під ногами осипається, і я ось-ось зірвуся в прірву». «Не панікуй, я зараз витягну тебе», – підбадьорив друга Дмитрик, одразу забувши про сварку. Він зняв з плеча мотузку, міцно прив'язав її до кривої сосни, яка росла над прірвою, і кинув другий кінець мотузки вниз. Але мотузка виявилася закороткою. Хоч як Сашко старався, він не міг дотягнутися до неї. «Не хвилюйся!» – крикнув йому Дмитрик. «Зараз я спущуся по тебе!» Він вже взявся за мотузку, щоби спускатися до Сашка. Аж тут з'явився Святий Миколай. «Що ти робиш? Зупинися!» – сказав він. «Чи ти забув, що в тебе залишилося лише одне життя?
Якщо ти зірвешся, то загинеш по-справжньому». «Але ж там мій друг», – заперечив Дмитрик. «Я мушу його врятувати». І він став спускатися. «Лізь по мені», – скомандував Дмитрик Сашкові. Він висів на витягнутих руках, тримаючись за мотузку. Навіть так ноги його не доставали до карниза. Сашко вхопився за Дмитрикові ноги і подерся вгору, як по канату. За мить він був уже на горі. «Зі мною все гаразд, піднімайся!» – гукнув він Дмитрикові. Але в хлопчика вже не було сил триматися за мотузку. Кілька секунд Дмитрик ще звивався, намагаючись підтягнутися вгору. Потім руки його розтиснулися, і він полетів у прірву. Він чекав на удар об землю, але раптом залопотіли крила. Якась сила підхопила хлопчика і понесла вверх. Ноги його м'яко торкнулися поверхні. Дмитрик розплющив очі та побачив, що стоїть на самій вершині гори, біля сходів до сліпучо-білого осяйного палацу, який ніби плив на тлі блакитного неба. «Ти переміг!» – почув Дмитрик. Він озирнувся і побачив, що поруч з ним стоїть усміхнений Святий Миколай. «Дідусю, як же так?» – здивовано спитав у нього хлопчик. «Я падав униз, а опинився на вершечку гори». «Тут, в замку Доброго Серця, діють зовсім інші закони тяжіння. Тільки той, хто готовий віддати своє життя за друга, отримує життя». «А хто живе в цьому чудовому замку?» «В ньому живе Бог». Дмитрик у захваті дивився на замок Доброго Серця. Нічого прекраснішого він не бачив у житті. Серце хлопчика стрибало від радості. Це було таке щастя, що Дмитрикові захотілося обійняти увесь світ. Він розкинув руки і обернувся до Святого Миколая. Але доброго дідуся вже не було поруч. Замість нього Дмитрик побачив свою кімнату. А коли знову обернувся до замку, тільки голубий екран комп'ютера світився перед очима хлопчика. Проте радість залишилася у Дмитриковому серці. Він усміхнувся і прошепотів: «Дякую тобі, Святий Миколаю». Біля хлопчика невидимо стояв радісний і сяючий ангел-охоронець. І так само усміхаючись шепотів: «Дякую тобі, Святий Миколаю». Кінець. Дякую вам за кожну вашу вподобайку. І до зустрічі на каналі «Світ казок».